дуже багато було відвідувачів на цій останній ярмарці. І вся продукція, по суті, яка була вивезена, вся була розпродана, як на диво. Як на диво. Просто забирали цукру, це я тільки беру, для прикладу, один східний масив Лесі Українки, там було продано цукру біля 50 тонн. Це вагон цукру тільки на східному масиві було продано. У нас найменше завжди продукції продається біля Подолян, і там ми на минулу ярмарці було продано продукції на суму майже мільйон гривень, ще що ніколи, ми там завжди продавали на півмільйона, на 400 тисяч гривень продукції. Така статистика, переконана обласна влада, незаперечні аргументи на користь необхідності проведення у Тернополі ярмарок сільськогосподарської продукції, під час яких городяни можуть купити все необхідне за нижчими від ринкових цінами безпосередньо у виробників. Відтак сільськогосподарські торговиці в нашому обласному центрі триватимуть до кінця року. А наразі влада запрошує на ярмарку, що відбудеться у Тернополі цієї суботи, 10 листопада. Всіх тернополян знову ж запрошуємо на ярмарку, прийти, купляти, сільгоспвиробники будуть вивозити продукцію таку, як завжди, по тих цінах, що минулого разу, абсолютно не вищі ціни будуть. Знову ж проводимо на всіх чотирьох наших площадках, на всіх чотирьох мікрорайонах, там, де завжди, східний масив Лесі Українки, центр Майдан мистецтв, вулиця Миру, перехрестя на Дружбі і біля Подолян, це сонячний масив.